сотні смачних рецептів, цікавих місць та ремесел. Команда проєкту «Таємниці України для тебе» підбиває перші підсумки. Нині свої нагороди отримують переможці з Прикарпаття. Ми вирішили в кожній області робити по можливості окремо і вітати людей. Ну і так, як він починався з Івано-Франківщини, наш проєкт. І так само ми почали нагородження переможців цього проєкту з Івано-Франківщини. Понад 5 тисяч учасників з усієї України взяли участь у міжнародному проєкті «Таємниці України для тебе». 82 учасники активних з Івано-Франківщини будуть сьогодні нагороджені. Тобто це по напрямку культурно-історична спадщина, автентична українська кухня, а також народні ремесла. І це дуже приємно, що саме наша область активно долучалася і приймала участь. Ганна Мочернюк приїхала із села Іванівці, що на Коломийщині. Автентичний рецепт мантулів приніс жінці перемогу. Страву готують перед святом Петра і Павла, каже пані Ганна, ба більше ділиться з нами особливим рецептом смаколика. У капустяному листку змазується капустяний листок олією і готується тісто. Тісто готується із кукурудзяної муки, кислого молока, дріжджі. І додаємо трошки, але не кукурудзяної крупи, а кукурудзяної муки, щоб мука була міленька така. Ми його замішуємо, воно постоїть годинку-дві, потім змазуємо капустяний листочок по рисунку, так як він росте. Готувати обов'язково мантули потрібно у печі, нагороджує переможців міністр закордонних справ України 2014-2019 років Павло Клімкін. Коли я дивлюся на страви, які йдуть від серця, коли я бачу якісь унікальні місця Франківщини, які начебто всі знають, і через цей проєкт бачить іншими очами, через серце, через якусь унікальну традицію. І мені якось тепло. Активну участь у проєкті брали й дітлахи, які сьогодні теж отримують свої нагороди. Дякую. Серед приємних подарунків і грошові нагороди. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанії «Араї».